Нині на залізничній станції Вадим багато людей у військовій формі. Місцеві кажуть, вже звикли. Після початку російської окупації Криму поїзди тут майже не зупиняються. Лише одна приміська електричка. Для українських військових найважливішим завданням є огляд вантажних потягів. Везуть здебільшого у Крим та з Криму пісок, соду та альмініт. Головними завданнями зміни є недопущення незаконного перетинання особами, в даному випадку розвідувально можливими диверсійними групами, терористичними групами, перетинання адміністративного кордону, а також незаконного переміщення зброї, боєприпасів через адміністративний кордон. Бережуть у Вадимі Україну і від тих, хто нелегально намагається перетнути адмінкордон між вагонами потягів. А усіх, хто прибуває до населеного пункту, електричкою ретельно оглядають. У зоні відповідальності відділу прикордонної служби Хорли здебільшого морський державний рубіж. Цей відділ, як і більшість у Херсонській області, був створений відносно нещодавно. Відділ був створений 14 червня 2000 року. Раніше тут був прикордонний пост від відділу прикордонної служби Скадовськ. Враховуючи останні події, керівництво прийняло рішення щодо створення на базі прикордонного поста Харли відділу прикордонної служби Харли 4-ї категорії. Аби не допустити перетину адміністративного кордону морем, тут є потужна техніка, котра дозволяє побачити порушників навіть у нічний час. Прикордонники кажуть, подібні освітлювальні станції були і у Криму, проте окупанти їх знищували в першу чергу. Відділ укомплектований на 100% засобами радіотехнічного спостереження. Це радіолокаційні станції, прожекторна станція, тепловізійний комплекс, прилади нічного бачення. А це та сама прожекторна станція. Радіус її дії сягає 30 кілометрів. Прожектор B204S. Він призначений для висвітлення, виявлення цілей, які йдуть по річкам, морях, які зайшли в наше територіальне море, пересікли кордон. Тобто за допомогою його висвітлюємо, як ви бачили, обстановку на ділянці, потім висилається в той участок ділянки наряд і затримує вже правопорушника. Щоночі українці вирушають патрулювати ввірену їм ділянку. Як каже керівник цього відділу, за ніч прикордонники можуть обходити від 3 до 15 кілометрів території. Щоденно ведеться з позиції поста технічного спостереження візуальне та радіолокаційне спостереження, але цього недостатньо. Потрібно хоча б через добу проводити нічний моніторинг берегової смуги, щоб виявити незаконні відходи малих плавзасобів від берегової смуги, а також осіб, які знаходяться в контрольованому прикордонному районі, без документів, що посвідчують особу. Ці хлопці стоять зовсім близько до кордону з окупованим Кримом. Кажуть, зі сторони, де базуються російські війська, постійно видно пересування бронетехніки, а в небо час від часу підіймається військова авіація. Проте до подібного прикордонники вже звикли. Особисто для мене військова справа – це досить така невід'ємна частина мого життя. Все для мене, можна сказати, навіть як правильно, в задоволення мені перебувати в таких умовах, хоча, звісно, є свої складності. Доки одні вояки на передовій, інші забезпечують їхній побут. У приміщенні старої школи нині розташовується пункт розміщення прикордонних службовців. Служить тут і старший прапорщик Сергій Шупер. Він та його підлеглі забезпечують курсантів-вояків харчуванням. Тут вже вдруге. Каже, що їжі вистачає, адже крім державних харчів, ще допомагають прості люди. Щодня сніданок, обід та вечері готують на польових кухнях. На перший у нас борщ український, на друге – макарони і драні з тушонкою, ну і на салат у нас виходить помідори консервовані на даний момент. І є допомога, привозять допомогу, допомагають люди нам, допомогу, гуманітарна допомога, дають все – печення, конфети, гущенка, сало,
ну, всі продукти, які є. Аби нагодувати усіх тутешніх прикордонників, потрібно вставати о 3-4 годині ранку. Не залишаються голодними і хлопці, які чергують на постах. Якщо ж курсанти дуже просять, можуть внести у меню корективи. Замовляти – це згідно меню. Якщо вони просять, можна і змінити меню, але це не кожен день. Ну, іде в нас більше все по меню, так що ми не можемо його і зміняти, бо воно віддано приказом. На запитання, чи у прикордонників хороший апетит, пан Микола відповідає так. Мають гарний. Якщо він приїде сутки, там цілу ніч, я сам їздив теж, побачив, як це воно робиться, тепер я знаю, що це таке, як з ними обращатися. Не залишаються осторонь і тутешні мешканці. Коли ми перебували у Чонгарі, голова сільської ради Тетяна Білецька вже вкотре привезла хлопцям допомогу. Цього разу кавуни. Їх передав місцевий підприємець. Раніше ж доставляли вермішель, крупи, м'ясо. Ми допомагаємо, чи можемо, і разів скільки ми не можемо рахувати, тому що допомагає наше населення, і ми разом всі вболіваємо за нашу державу, за наших дітей, за наших прикордонників. Ми і картоплю, і овочі різні, і ще нам повинна надійти допомога із теж від частних підприємців Новотроїцького району і наших підприємців. Ну, хто чим може, тим і допомагає. Нині на південних рубежах нашої держави готові до будь-яких несподіванок. На поготові і на передовій, і в тилу.